одновременно все мышцы лица и расслабить. Это самая быстрая такая, такой стрессовый массаж для формы лица. Потому что очень часто выходит, бровь поднялась, тут губа куда-то ушла, нос уже поворачивается в третью сторону. Для того, чтобы это не происходило, вам нужно очень быстро аккумулировать все мышцы лица. Максимально вот скрутить их, сжать и расслабиться. Петро Русаненко – актор. Ми познайомились на всеукраїнському форумі ромської молоді у Києві. Мистецтво для нього – інструмент збереження ромської ідентичності. Взагалі я родом з Краснодарського краю. Це зараз сучасна Росія. Батько приїхав, вони кочували останнє, мабуть, їх рід. З нашого роду вони кочували, і якось так тато докочував сам вже до Донецької області, вже сучасної України на той час, і залишився там, потім познайомився з мамою, але вона росіянка, теж переїхала, вона не ромка. Отак з'явився я полукровка. Як бути полукровкою в ромському суспільстві, адже ти зараз більше перебуваєш серед неромів? Серед неромів? В більшості так. В більшості так. Але ну, дивлячись на те, що ти зараз форум ромської молоді, як ти себе відчуваєш, як ти себе ідентифікуєш? Ну, знаєш, я завжди себе ідентифікував як ром. Мабуть, і тут, звичайно, я себе позиціоную як ром, і взагалі в суспільстві так само. Складно, тому що є якісь такі етнічні штуки, які, на жаль, в мене їх немає, тому що, так як я ріс не в ортодоксальній сім'ї, тому що мама була не ромка, тато не розмовляв ромською, хоча, ну, там, мене тітка вчила ромською мовою, але в більшості я, на жаль, знаю там більше матюків. І тому мені дуже складно інколи етнічно якісь... в якихось моментах існувати, бо я не знаю мови. І класно, коли ребята спілкуються ромською, я так радію, але я, на жаль, мало розумію. Ти вчора був в особі тренера. Як ти вважаєш, чи вдалося ромській молоді перейняти те, що ти їм доповідав вчора? І взагалі, звідки ти взяв ці правила? Ти сам їх придумовував? Слухай, ну, насправді я маю дві освіти. Перше – це технічна, і коли я закінчив, знаєш, поставив галочку для батьків, я пішов на творчу спеціальність. Я поступив в Київ в театральний інститут на курс Богдана Бенюка, артиста, на акторський курс. І, в принципі, 4 роки, зараз 5-й рік я закінчив магістратуру, 5 років я навчався в нього, здобував професію актора, і паралельно я працював в театрі. А взагалі вся система акторів, вона складається на психології, на грі і тому подібне. І тому ця система, яку я вчора викладав, це особиста система, бо кожен актор в собі виховує якусь систему, свою особисту. Всі ми базуємося там на Станіславському, на Чехові, Мірхольді і дуже багато якихось вже таких класичних систем, можна сказати, акторських, але кожен актор в собі виховує свою. Вчора я розповідав про свою систему. І це, мабуть, не стільки акторська була, скільки до публічного виступу. Вона базується на абсолютній психології і особисто моїй практиці. Бо я працюю вже в другій. Друга – це школа, в якій я викладаю саме акторство, техніку мови. І, в принципі, я маю вже так достатньо досвіду. Це вже третій рік мого викладання, прям дуже такого активного. Я маю вже ну, більше, мабуть, 400 більше 400 студентів я випустив за ці 3 роки. І тому це якось досвід особистий. Мені найважливіше вчора було це донести ребятам, що це надзвичайно важливо. І, в принципі, я думаю, що мені вдалося, бо ввечері, коли ми сиділи, спілкувалися, вони мені розповідали, що клас, було так цікаво. І було таке відчуття, як нібито, як я без цього жив все життя. От саме цього я добивався. Ось ця сверхзадача, ось ця ціль, яку я ставив перед собою, коли починав проводити цей майстер-клас. Ти... якби з дитинства мріяв бути актором? Ну, я не можу сказати, що прям от конкретно я мріяв бути саме актором.
Колись в дитинстві, так само, як і всі, дивився телевізор, дивився там різні шоу і собі уявляв, що це я стою, я там співаю, я там граю. Але якогось такого чіткого усвідомлення, що ось я саме буду, не було. Була постійно мрія і чомусь постійне відчуття, що я так і буду. Але от це було відчуття більше інтуїтивне, ніж таке, знаєш, як я поставив собі як ціль це. Ні, такого в мене не було. І потім, після того, як я пішов вже навчатися в технічний вуз, на контрасті в мене з'явився це колектив театральний «Дітьониші». Я постійно про нього розповідаю, бо саме з нього почалася моя акторська кар'єра. Там вперше мені сказали, що я талановитий. Там вперше повірили в мої якісь вокальні здібності. І взагалі я вважаю, що саме ось звідти все в мене почалося, розв'язалося. То скільки років ти потратив? 16 років я прийшов, але найбільше мене, не знаю, це може, мене найбільше звабило піти туди, це те, що я почув, коли ми стояли на курильці, і якісь хлопці стояли поруч, вони розповідали, що той, хто ходить в цей колектив, він отримує стипендію в два рази більше. Я так, а ну розкажіть, що там ще цікавого є. І оце мене саме так звабило піти подивитися, що там. Як красти коня, звідки в тебе взагалі з'явилася така ідея? Я чув, що в місті Ужгород дуже величезні, проблемні, компактні поселення ромські. І мені було цікаво, як вони там живуть. Мені було трошки страшно їхати туди, але я подумав і зробив такий проєкт, як назвав потім як «Вкрасти коня», де хотів досліджувати, що там відбувається, і потім привезти і показати. Цим всім, звичайно, посприяли ці погроми, які відбулися минулого року. Просто я особисто не розумів, чому вони дійсно звідти їдуть, що спричиняє оці кочування зараз, в сучасності. І це кочування, в мене тітка теж кочує, і досі, і дядько кочує, і брат мій двоюрідний, але вони вже пересіли на «Жигулі». І вони їздять так само, кури сидять на задньому сидінні разом з дітьми, і вони кочують. І вони досі приїжджають в гості. І мені стало цікаво, що саме в компактних поселеннях, що їх змушує приїжджати з Закарпаття. Я взяв команду невелику з режисера, акторки, яка теж грає в цій виставі, себе організував дослідження, нас підтримав фонд «Відродження», і ми поїхали дивитися. Декілька днів ми там жили, товаришували, спілкувалися, все записували і створили майже документальну виставу, звичайно, в художній обробці. Це така комедія про стереотипи ромські, яку назвали «Як вкрасти коня». Головна лінія, що від бідності, просто я зіштовхнувся з тим, що я побачив, як бідність, вона повністю знищила культуру на Закарпатті. Я не побачив культурного прояву ромського. Мій дід вкрав коня, коли ми було 9. А дружину він вкрав, коли йому було 15. А я ще нічого не досяг. Стою тут. Моя мамка завжди боялася, що я стану циганом. Циган, нігер – це слова синонім. В дитинстві я вкрав машинку Феррарі. Так, червону, отаку. А що ви вкрали в дитинстві? Ну, звісно ж, нічого. Так, ясно. Ні, я все розумію. А давайте тепер чесно. Підніміть руку. Хто-небудь, коли-небудь, ну хоч що-небудь крав? Вітаю вас, ви цигани! Коли в кімнаті збирається 10 людей, і серед них є один циган, і якщо щось зникне, на кого першим подумаєш? Ну, ясно ж, так? Ну, так. Наступну виставу ми зараз її подали на фестиваль «Відкрита сцена», яка організовує Національна спілка театральних діячів України. Не знаю, коли результати будуть ось у вересні, не знаю, коли саме ми зіграємо цю виставу, але я думаю, що найближче, якщо не на фестивалі, то ми зіграємо восени точно. Тобто ромська тематика зараз цікавить українське суспільство?
Я вважаю, що ромська тематика в Україні – це поле не переполене. Це щось нове. Просто люди навіть про це не знають нічого. Ці люди, які приходили до нас на виставу, вони відгукувалися не те, сподобалося навіть їм з вистави чи не сподобалося, як грали актори, а про те, що вау, це крута тема. Взагалі мені дуже сподобалася тема. Типу, і ось це найважливіше. Що їм заходить ця тема. Тобто, коли людині заходить тема, я вже прощупую, що о, на цю, з цієї теми можна працювати далі, ще якийсь робити проєкт. Угу. Я знаю також, що ти знайшов себе як режисера, і ти вже зняв декілька фільмів. Я дійсно зняв декілька фільмів, два фільми, але я називаю себе ко-режисером і директором, і продюсером цих робіт. Перша робота у мене була про ромський геноцид. Ми її повозили по багатьох країнах Європи, і мені здається, що це дуже важлива тематика була і для ромів взагалі. Це важлива тема. І я хочу ще про це говорити. Ця тема, вона взагалі ніяк не розкрита. Ромського геноциду я маю на увазі. Ля-ля! Заховай мене, будь ласка! Я благаю. Швидко пішла, поки тебе ніхто не побачив, пішла. Послухай, умоляю. Замовкни і забирайся, пішла, давай. У мене є ліки і золото. Ти все це можеш обміняти на їжу німців. Давай сюди. Залазь, давай, швидко, щоб тебе ніхто не побачив. Пішла, пішла. Чого ти мене пустила? Бо мені потрібні гроші і ліки. Якщо б не було грошей і лік, не пустила б? Ні. Але чому? Тому що ти циганка. І чим ми відрізняємося від вас? Мені дали життя, тобі дали життя. І чому це я повинна загинути, а ви повинні жити? Все сказала. Пішла геть. Давай, збирай свої манатки. Давай, пішла геть. Давай, йди до своїх циган. Хай вони тебе переховують, хай вони тебе рять звідси. Та нема у мене нікого, нема. Всіх вбили, всіх порозстріляли. Мого маленького брата били. Його били ногами. А потім розстріляли. От, а друга робота це була про ортодоксальні сім'ї, про законсервовані сім'ї ромські, де дівчата не отримують освіту, де дівчат одружують за домовленостями. І для мене це, мабуть, як для інтегрованого рома, трошки дико. І я намагався його дослідити, цю тему. От я не можу сказати, що моя робота з ромською тематикою – це коли я несу в масу свої думки. Ні, я ці роботи роблю тільки для того, щоб сам заглибити ще більше. Тобто все, що я показую, це те, що о, це я дізнався, подивіться разом зі мною. Оце те, що я знаю, те, що я бачив. Ось взагалі це таке бачення і режисерське, і акторське. Я вбачаю в собі те, що я хочу підняти ромську культуру. Для мене найобразливіше от те, що я побачив на Закарпатті, те, що вона знищена. А це ідентифікація. Немає культури, немає народу.